От дивіться, як можна відобразити атаку стрельбу, йдеться в цьому означенні. Значить, ми дивимося на потоковий шифр, як таку чорну скриню, яка містить, яка реалізує, чи як його позначити, це добра. Це добра. Наскільки подається вектор ініціалізації будь-який, а з вигоду знімається відрізок гами. Ну, давайте їх позначимо ось так. Можна в цій ініціалізації використовувати так, не один, а це маленький. Для отримання. Для отримання ось таких дійсних гам. Чорна скриня, яка містить ораку, реалізує ораку, тобто відображення, яке означено тільки що було, і яке пов'язано з фіксованим невідомим ключем. Ключка фіксується заздалегідь, опирається випадково рівною моделлю. Може, вони поєднують ключка, а далі фактично перед противником, який будує атаку на готовий рішення, є оцей ракурс з невідомим К. І мета противника будь-яку інформацію про цей ключ здобути, отримати будь-яку інформацію про цей ключ. Або відрізнити відображення, що реалізується таким маракулом, відсутнє випадкового відображення. Це теж мета розрізнювання атаки. Сам противник може подавати, те векторів будь-яких на вхід ракурс. Це такий найбільш потужний клас атак, що називаються атаками на основі підібраних векторів ініціалізації. Противник може сам подавати до входу пристрій, що реалізує вироблення гам цифрування за ключом до вектору ініціалізації, ці векторів. Будь-які назви різні, може адаптовано їх підбирати, подати декілька, подивитися, що отримується, і підібрати новий вектор. І мета противника полягає в тому, щоб, спостерігаючи за вихідними послідовностями, ось такі, які отримуються при визначених векторах ініціалізації, тобто за входом до виходу, як кажуть, за набором вхідних та відповідним набором вихідних та повідомлень. Щось про К сказати. Щось сказати про К. Або сказати, або суто випадково. Суто випадково. Тобто розрізнити дві ситуації. Відомих на сьогодні, ті, що будуються на потокові шифри, виводиться, так би мовити, просто із загальних міркувань, якщо подивитись на цю загальну схему. По-перше, в залежності, давайте вже писати тут не буду, просто буду диктувати. Тобто, дивіться, в залежності від задачі, яку розв'язує противник, розрізнити треба дві ситуації. Тобто сказати, чим ми маємо справу. Атака може бути розрізнювальною. Тобто, якщо мета противника,
через деякі функцію реалізуємо алгоритмом шифрування, так? Ось таку функцію, відсутню випадкову функцію, так? То противник будує розрізнювальні атаки, розрізнювальні. І чому вони важливі? Тому що якщо шифр не є стійким відносно них, не можна його використовувати. З погляду сучасних уявлень, так, він не веде себе як треба, як випадкове відображення. Шифр потоку не веде себе як випадкове відображення, як ні спільчинно вважати. Нужні фактори фінансіалізації, а в іншому. Далі, якщо ставиться мета отримати інформацію про ключ, то це кей-рековер атака. Атака спрямована на відновлення ключа. Це називається в англійському десінгайзинг атака. А це кей-рековер. Атака спрямована на відновлення ключа. Отже, перший признак класифікації – це мета, яку ставить перед собою криптоаналітик. Противник. Ключ здобути або кількість певних бітів його відновити. Це значить, атаки спрямовані на відновлення ключа. Тільки відрізнити відображення, що реалізується потоковим шифром при невідомому випадково обраному ключі відсутнього випадкового. Це розрізнення. Далі, в залежності від того, які можливості працівника, що він може робити. Розрізняють атаки на основі відомого чи підібраного відкритого тексту або відомого чи підібраних векторів ініціалізації. Тобто є багато таких атак, де подається тільки один вектор на вхід, тільки один. Як правило, в цьому випадку Полете до рівної одиниці. В цьому випадку фактично ставиться за мету початковий стан генератора відновити за виходом. Тобто треба відновити не ключ, а лише початковий стан. За виходом генератора. Ці атаки найбільш старі за часом винесення. Тобто ці атаки, коли є відрізок рамки, треба відновити початковий стан генератора. Фактично, атаки на основі відомих або відомого або підібраного відкритого тексту. Да? У вас є відкритий текст, є шифрований текст, а вже є гамма, а раз є гамма, то можна ставити задачу відновлення початкового стану за гамму. І от загальний клас атак більш потужних, коли те може бути довільним числом, в принципі. Да? Для того, щоб атака була ефективною, те не повинно зростати надто швидко. Не повинно, можна подати усі вектори фактично. Усі два в степені є один векторів, слід подати. Це було теж атака. Але ця атака фактично зводиться до повного перебору векторів ініціалізації. Тобто атаки, де противник може подавати сам певну кількість векторів ініціалізації на вхід і намагатися відновити інформацію якусь про ключ. От коли стали ці атаки розглядати при проведенні конкурсу, ЄСРІМ у середині нульових років прийшли до висновку, перше, якщо це ФК буде лінійним відображенням, жоден з алгоритмів не буде стійким відносно таких атак. Жоден. Тобто, якщо ФК лінійна функція, що залежить від вектору ініціалізації, лінійна вчинна, стійкості не буде. І далі
ЦСКА фактично сама повинна бути теж псевдовипадковою функцією. Теж псевдовипадковою. Тобто ЦСКА повинна поводитися так суто випадково відображення. Складності повного перебору ключів. Ще, ну, з погляду сучасного уявлення в цьому випадку, стільки не є. Є ще один важливий параметр, на який право увагу не звертають, коли про шифри говорять, про стійкість, да, в цьому контексті. Ну, не звертають, от, а треба, як те з'ясувалося при проведенні конкурсу СССР. Це довжина N. Та а скільки знаків гамми? Значить, можна виглядати, фіксуючи те, що повторні ініціалізації. Тобто, коли ми повинні змінити вектор ініціалізації, перестати виробляти гамму, щоб вона не потрапляла до противника. На перший погляд таке питання не дуже. Природу, так? Ну, скільки? Скільки зараз там, скільки треба, скільки будемо, так? Але це досить небезпечно. Так? Тобто, строго кажучи, так, при визначенні потокового шифру, окрім цих трьох елементів, які я перерахував, так? З точки зору наявності от таких атак треба. Да, треба ну, сьогодні вважають, що розробник повинен сам явно це робити, да, визначати ще два параметри. Довжина відрізку гамми. Яку дозволяється. Виробляти, да, при фіксованих значеннях, К і С. Тобто, якщо у вас К є, і це є, да, ви можете виробляти скільки завгодно, в принципі, знаків грами. Але десь треба зупинитися. Да. Якщо виробити достатньо багато знаків, ну, більше певного порогу, атака може виявитися. І шифр буде не стійкий. Тобто буде атака, складність якої буде менше, ніж складність повного перебору ключів. Якщо ви даєте противнику в руку достатньо довгий шматок грам, він може з цим дуже довгим шматком. Да? Відновлювати ключ швидше, ніж при повному переборі. Ну, типовий приклад, ну я потім, зараз, потім наведу такий приклад. Коли так може бути. Отже, да, треба явно зазначати, скільки гамми дозволяється виробити при фіксованих КВЦ. І ще один параметр. Да? А скільки векторів? Кількість векторів? Ініціалізація. Які можна використовувати при фіксованому ключі. Ну, це параметр класичний, да? Класичний. Термін дії ключа. Це термін, скільки часу, да, може ключ, той самий ключ незмінно використовуватися. Да? Щоб це не впливало на стійкість. Ну, тобто, ви берете ключ, ви бажаєте зашифрувати
одне повідомлення і подаєте певний вектор ініціалізації для цього на вхід, да, цього ракурсу, формуючи початковий стан. Да. Якщо вам треба зашифрувати наступне повідомлення, треба обов'язково змінити вектор ініціалізації. Змінити, так? Да. Тут не можна ту ж саму гаму використовувати повторно. Це одразу приводить до втрати постійності. Ну, тут, якщо вам треба зашифрувати третє повідомлення, ви знову змінюєте вектор. Ви можете кількість цих векторів там достатньо велику набрати для того, щоб да, здійснювати можна було повну інформацію шифровану у певній мережі. Багато користувачів вони використовують, наприклад, той самий ключ. Там, да? І щоб не було перекрить у гамі, да? Треба змінювати, ну, брати кожен раз для кожного сенсу зв'язку новий вектор ініціалізації. Коли треба, да, припинити використовувати той самий ключ і змінити його. Оцей параметр класичний. Значить, ну, вимога така, що розробник зараз сам по алгоритму шифрування сам повинен зазначати, да, яку кількість векторів ініціалізації дозволяється застосовувати при тому самому ключі. Якщо розробники, кажуть провідні фахівці в цій галузі, такі як Берштейн, наприклад, да, та інші, ну, якщо розробники не зазначають, то супротивник має право використовувати будь-які значення, да, для побудови атаки. І якщо з'являється атака більш ефективна, ніж переборна атака, перебірна атака, да, то це вже зламаний алгоритм, бо шифр не є стійкий. От чому ці дві умови, ну, особливо оця, да, чому вони були, ну, значить, чому до них прийшли врешті-решт? А тому, що в процесі проведення перерву, да? Якщо треба перерву сказати, якщо не треба, то давайте закінчимо на 5 хвилин раніше. З урахуванням перерву. От, значить, в процесі проведення цього конкурсу, да, з'явилося багато-багато різноманітних атак, які будувалися, особливо розрізнені. До основи підібраних векторів ініціалізації на достатньо гарні, на перший погляд, алгоритми. Тобто була така ситуація, що, наприклад, довжина ключа, ну, 256 бітів. Тобто, це для певного шифру. А довжина вектора, наприклад, там, значить, 120 бітів. І шифри достатньо стійкі, тобто нема атак традиційних, ну, свідомих класів, не вдається побудувати, але, да, використовуючи там, наприклад, значить, ну, порядку. Ось стільки, значить, грави. Ну, порядку. Вдавалося побудувати атаку, складність якої, да? Складність якої є. Те складність якої. Зрозуміло, про що йдеться? Да? Тобто, якщо відрізок грами взяти для побудови атаки, ну, такого порядку десь, наприклад, використати приблизно стільки векторів ініціалізації. Не усі, да? Ну, дуже багато. То можна побудувати на шифр, на перший погляд, дуже гарні, швидкі, стійкі, да, атаку, ну, зі складністю, наприклад. Ну. О. Да. Такі ефекти, да, виявлялися протягом проведення конкурсу і стрім, ну, чим далі, тим частіше. І тоді, значить, виникла така ділема, що ж робити, або заблокувати такі шифри, тобто вважати, що якщо є атака з такими параметрами, да, менш складна, ніж повний перебір ключів, хоча й вимагає така атака, да, дуже багато знаків гами, дуже багато векторів, нереально багато, забагато. Да.
Або, або такі шифри усі забракувати, ну тоді майже всі треба забракувати. Вже на другому там етапі конкурсу. Досить багато шифрів є, які, значить, вразливими є от до таких атак в такому сенсі. Або треба щось зробити, так, щоб заборонити, використовувати довгі юридичні грами супротивнику, чи надбагато кількість векторів ініціалізації для побудови, наприклад, розрізнюваних атак з такою складністю. І пішли по второму, по другому варіанту. Тобто, нехай розробник скаже, що значить, його шифр буде виробляти при фіксованих значеннях КЕЦ не більше, ніж 2,64 статті знаків. Тобто 2,64 вироблено, все, треба змінювати. Це треба змінити. Ось такі, такі атаки не будуть можливі за визначенням алгоритму шифрування. Тобто у визначенні алгоритму явно зазначається, що гамма – це різник довжини тільки 2,64 степені і не довше. Ну, тут така хитрина. Щоб уникнути цих атак, заборонили використання таких атак шляхом накладання обмежень на кількість векторів ініціалізації, яку дозволяється використовувати при тому ж самому ключі, та на кількість знаків гамми, які дозволяються виробляти при тих самих значеннях ключа і векторів ініціалізації. І проблема пішла. І там багато алгоритмів, тренінгів, там багато алгоритмів, вони вже перестали бути важливими до таких атак. В принципі, там не зовсім є багато таких от шифрів, які дійшли до фіналу конкурсу юстерів, де оці значення. Це L велике, та і це маленьке. Ну, дуже обмежене. Там є 2-3 алгоритми, де 2 в 32 степені векторів ініціалізації дозволяється використати, потім треба ключний. Та, ну, це може виявитися дуже обмежене таким правилом. Да? Часто треба міняти ключ. А для переважної більшості ці значення, вони настільки великі, що з практичного погляду, вони не є обмеженими взагалі. Тобто на практиці можна для забезпечення практичної стійкості, практичної безпеки, можна не хвилюватися. 2,64 степені знаків гамми ніхто все одно не виробить, не зможе виробити за прийнятний час. У певні менш, оці параметри треба виробити. Так, ну ось висновок такий, значить, синхронний потоковий шифр – це такий багато складний об'єкт, багатосоставний. Це не тільки генератор, це не тільки алгоритм формування стану генератора, це ще параметри, які визначають, як часто треба змінювати ключ, тобто кількість векторів ініціалізації, яку використовувати, профіксовані ключі. І значить, як часто змінювати векторів ініціалізації, тобто скільки гамми дозволяється при задуманні ключі векторів ініціалізації. Практично всі атаки, що відомі на сьогодні, можна класифікувати відповідно до цієї загальної атаки розрізнювати. Тобто, в залежності від того, яка мета стоїть перед противником. Атака може бути спрямована на відновлення ключа і на розрізнення гіпотез. Розрізнювальна атака на відновлення ключа. В залежності від можливості противника, яку інформацію він має, або може отримати. Може сам подавати векторів ініціалізації на вхід чи ні. Чи тільки там, початковий стан його цікавить.
приезжал, тоже поделяют атаки на, значит, атаки на основе ведомых, ведомого тексту, да, або ведомих факторів інициалізації. Коли він не може їх сам продавати, може тільки отримувати, але може. Да? Звідкись отримувати їх, продавати на вхід. Може підбирати сам, так і на основі фактурів. Ну і ще один признак класифікації, останній, ще один признак. Да, в залежності від методу криптоаналізу. В залежності від методу. Від методу криптоаналізу. Ну, можуть бути атаки, ну, дуже різні, да, алгебраїчні. Алгебраїчні, статистичні. Ну, корелюційні, зокрема. Там, ну, деякі змішані, так можна бути, так, змішані. Ну, тут ось такі, тайм-мемент, трипл. Тут атаки, значить, які базуються на узгодженні, да, на узгодженні, там, частин ключа, перебірного типу, де методи перебору, да, поєднуються зі статистичними методами. Да. Ну, це просто, звичайно, віднести будь-яку атаку до якогось єдиного класу, там можна дуже умовно. Тобто, як правило, там, ну, називають атаку алгебраїчною, якщо там воно, ну, суто алгебраїчна техніка застосовується, тоді було того рівше. А статистична атака, і незважно, можна сперечатися, да, там чого більше статистичних якихось, значить, понять використовується, чи методів, чи ймовірностних, да, чи алгебраїчних, все значить, намішано. Ну і в залежності від цих трьох признаків, да, можна будь-яку атаку, фактично, яку ви не знайшли на сьогодні, да, віднести до класу. Наприклад, розрізнювальна алгебраїчна атака. Да, розрізнювальна. Розрізнювальна алгебраїчна атака. Да, на основі підібраних характерів ініціалів. Це означає, що використовується деякий алгебричний метод. Можливо, і інше теж. Да, можливо, і інше. Але, ну, розробник атаки вважає, наприклад, що от, за сутністю вона скоріше алгебрична, ніж, наприклад, там, кореляційна. Що на основі підібраних векторів ініціалізації означає, що противник може сам продавати їх на вхід. Не настільки, скільки треба йому. Да, там, При оцінці ефективності атаки зазначається ця кількість. Да? Тобто міськість атаки зазначається кількість. Да? Ну і що? Що вона розрізнювальна, означає, що, значить, мета не включить знайти, а що? Відрізнити. Да? Оракул, який реалізується потоком шифром, від судово випадкової функції. Тобто усі можливі варіанти, так зібувати. Комбінування цих ознак, ну, дозволяють будувати різноманітні атаки на шифри, про які йдеться в літературі. Чи є запитання, думаю, стосовно цього? А скільки йде програма? До кінця півгодини. Півгодини? Це багато чи мало? У мене вже нема сил. Нема сил і, чесно кажучи, може зробимо перерву невеличку. Давайте зробимо 5 хвилин перерву, тому що.